Кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. А як і де планують святкувати відомі українські артисти? Українська співачка і композитор Ірина Білик, яка нещодавно вдруге стала мамою, Новий рік зустріне вдома у вузькому сімейному колі з дітьми та рідними. Адже це перший Новий рік її другого синочка Табріза, якого співачці виносила сурогатна мати. Первісток Ірини, Гліб, буде поруч із зірковою мамою. Я дуже гостинна. Цього року я вирішила приготувати свою фірмову запечену качку. Решту їжі я замовлю у своїх двох дуже гарних друзів-рестораторів. Поділилася Білик. А ось відомий український кінорежисер, сценарист, актриса і телеведуча Оксана Байрак розповіла, що цей Новий рік вона зустріне зі своєю коханою людиною далеко за межами України. Молода мама, яка народила другого сина від свого чоловіка Тараса Тополі, співачка Альоша, цього року буде відзначати Новий рік зі своєю сім'єю. Українська артистка, екс-учасниця гурту «Віагра» Аня Сідакова новорічні свята дуже любить відзначати на роботі. «У мене чудова робота. Усю ніч всі щасливі, радісні, чудова атмосфера навколо. Я дуже люблю дарувати щастя людям. Це моє покликання – бути на сцені», – зазначила Сідакова. А ось для автора-виконавиці, продюсера, а також співачки Руслани, Новий рік – це завжди світле свято, яке приносить із собою щось нове і потрібно його відзначати з родиною.